Друзі, ми приготували для вас прекрасний влог із бекстейджу національного відбору на дитяче Євробачення 2024. Тож хочіше дивіться далі, які події, скандали, інтриги, переживання, хвилювання та хто переміг – все у цьому відео. А з вами тут буду я, ваша Анна Тольєва. Знаєте, багато часу не надо для цього. Я вже взагалі прийшла не крашена і стираю свій макіяж, тому що сказала, треба все заново. А спонсором нашого каналу є 10 хвилин сміху від квітки. Давай. Вау. Ой. Давай. Що? One eternity later. Все, все, закінчено, завершено. Так. Моя люба квітко. Пройшов рік після того, як ти перемогла на національному відборі. Що змінилось за цей рік? Нічого. Ні, ну дійсно нічого. Ну, що може змінитися? Ну, виступів стало більше? Набагато. Я літом мала відпочивати, але літом я не відпочивала, я працювала. Працювала з зіркою, я уточнюю. Бомбастик сайд. Ну, зіркою ти стала, працювала з зіркою. А, ой. Я знаю, що ти хочеш дуже поїхати ще раз на дитяче Євробачення. Тебе очікувати наступного року на національному відборі? Так. Я завжди, коли дивлюся щоденники Євробачення, дитячого, любого, я завжди кажу мамі, мама, я хочу на дитяче Євробачення ще. Що ти на мене бухуєш? Не вірю, світло проб'ється, твій голос почують музику твого серця. Дім, де не самотній ніколи, дім там, де завжди дихає вогня. Привіт тобі ще раз. Привіт. Які в тебе емоції? Що ти зараз переживаєш? У мене таке відчуття, у мене таке класне відчуття, тому що я виступаю в Україні. Першим виступати складно було? Насправді так, але все було супер. Як думаєш, ти переконав всіх своєю піснею «Spaceship»? Так, 100%. Всі хочуть зараз зі мною відправитися на «Spaceship» до наших мрій. Що думаєш про коментар від Роксолани, яка сказала, що «Монатік, переживай там уже, хвилюйся». Так, Монатік, хвилюйся, хвилюйся там. Ну що, Unbelievable, скільки разів звучить слово Unbelievable у твоєї пісні?
Ну, якщо рахувати першу частину, то це три рази. І вони повторюються чотири рази. Тобто ви можете зараз вирахувати, скільки разів. Слухай, бачила в тебе такий, ну, щось невеличка така халепа сталася на сцені. Ти засмутилась? Це може бути моєю фішкою. Так, хвилювання і трішки засмутилась. Я тебе розумію, це вдруге, коли ти вдруге йдеш, це ще більш нервово, ніж вперше. Тому я думаю, в тебе все обов'язково вийде. Що ти думаєш про коментарі журі, скажи? Дійсно, я до них прослухаюся. Коментарі мені допомагають і допомогли. І, звісно, вони мені будуть допомагати в моїх наступних кроках. Слухай, ну купила тобі мама пару ігуан? Мама мені купила, але не пару та не ігуан. Дещо цікавіше. Чи плануєте покупку ігуан? Ну, окрім ящірки Мадрид, яка в тебе вже є. Поки що ні, тому що Мадрид наперевершений, я його обожнюю, люблю, і взагалі поки що мені не треба. Як думаєш, тобі все сьогодні вдалося? Так, мені вдалося. Все. Спільна культура. Прийдеш ще на доросле, наприклад, Євробачення. Як підростеш? Час покаже. Що це таке? Дякую. А що це? Дякую. Слухай, що це за зорі в тебе тут такі? Це світиться в пісні, в мене світилась сукня, а це намисто. Супер, це те саме мамине особливе намисто? Так. Як ти впоралася з цим хвилюванням своїм? Я дихала, як мене вчила вчителька по йозі, і я вмів, я займаюся йогою вже багато років. Ого! Я займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга. Я запитую, як ти, бо я бачу очі, які в тебе зараз горять. Я знаю, наскільки ти мріяв бути тут, наскільки в тебе минулого року не вийшло, ти втік на велосипеді з дому. Я щаслива, що цього року ти тут і не будеш нікуди тікати на велосипеді. Слухай, які твої емоції від коментарів журі? Я дуже вдячний їм за такі приємні коментарі, які вони мені надали. Мені дуже подобаються вони. Так їх побачити, це для мене дуже велика честь. І те, що вони мені сказали такі хороші коментарі, це теж для мене величезна честь. Слухай, ну насправді, як на мене, то твій костюм трошки схожий до Маркус енд Мартінос. Ти дивився їхній виступ? Так, я за них ще й вболівав, я за них голосував. Це одні з моїх фаворитів були, але, звісно, мої фаворити це були Бембі. Люди любили, добре ми були, а для безнебаги.
Ангелінко, як тобі коментарі журі? Ти так стійко витримала ту критику? Ну, мені коментарі чудові, я рахую. Навіть якщо є якісь поради, то обов'язково до них прислухаюся. А як тобі взагалі твій виступ? Чи відчула ти оцю от атмосферу? Чи встигла, знаєш, ну, розповісти про тих янголів, про яких ти співаєш? Я думаю, що я гарно виступила. І я відчула цю дитячу, ну, цю сцену дитячого Євробачення, і мені все дуже сподобалось. Хвилювався? Ну, звичайно хвилювався. Хвилювався за Ангеліну, за Анастасію, за Вероніку, та й за всіх діточок. Ну, насправді, ну, це досить стресово, досить нервово. Я би, от, якщо б я виходив, я б не вийшов би на сцену, я б не справився. Отакої маєш тобі. Ну, дуже страшно, ну, реально. Слухай, наступного року, якщо тобі запропонують бути знову санграйтером, прийдеш? Я подумаю дуже добре. Окей. Які твої враження від виступів дівчат? Чи впорались вони? Я вважаю, що впорались. Вони молодці. Як тобі взагалі була співпраця з командою Євробачення? Дякувати Богу, все нормально. Нічого про кого поганого казати не буду від щирого серця. Не то, що там десь реально все окей, все чіки-бомбоні. Люда, привіт тобі. Oh, hi, Mark. Розкажи нам про свої враження від цього дня. Я хочу подякувати тобі, Аня, за те, що ти всі зіркову школу, всі влоги, всі ти зустрічала дітей. Ти їх проводиш і сьогодні тут, після номеру, ти їх зустрічаєш теплом, обіймами. Ти дуже багато робиш для дітей. Дякую тобі. І відповідаючи на твоє питання, вчора був такий цікавий день, були генеральний прогон, репетиції. Значить, я вам розкажу. ПТСК знаходиться на першому поверсі, а сцена знаходиться на другому поверсі. І десь метрів скільки? 700, 800? 700 десь, так. Діти проходять два рази. Перший номер я відслуховую в ПТС-ці внизу в навушниках їх звук. І вони одразу починають, ну там хвилинка, і одразу другий. Я за хвилину мала добігти 800 метрів на другий поверх, підійти до дитини і сказати: так, міняємо то, тут зосереджуємося. І знаєте, що дивовижно? Дивовижно, що вони з перших разів всі коментарі розуміють. Ми з ними на одній хвилі, тому що ми досить багато часу провели разом. І я вчора скинула кіло 5, дякую, Суспільне. Я щаслива, діти. Ми неймовірний левел зробили. Як сказав Віталій Дроздов, що в цьому році неймовірний музичний рівень. І я під цим підписуюсь, я пишаюсь, що ми 3 із 6 разом з Олександром Сосіним створили цей саунд, ці діти, ми розкрили їх вокально. Я тобі бажаю, щоб наступного року ти також була нашою музичною продюсеркою. Ой, подивимось. Так, вітаю вас. Нарешті я з вами так поближче поспілкуюсь сьогодні для нашого прекрасного влогу. Як вам взагалі така ваша роль режисера цього національного відбору? Нормально. Це мені не вперше. Не вперше з саме Євробаченням дитячим, але в моїй кар'єрі дуже багато було різних талант-шоу, проєктів, які я закривав, робив як креативний продюсер, як режисер. І сьогодні я теж постарався поділитися своїм досвідом і зробити те, щоб наші талановиті діти проявили себе офігезно. І мені здається, що вони проявилися дуже круто. Наші сонграйтери класні пісні написали, дуже класні, і я максимально постарався це підсилити все. Я креативний продюсер, це можу сказати, там керівник креативної частини, да, креативного всього департаменту. І все, що ви зараз бачите перед собою, це там я вигадував зі своєю командою повністю і от прям всю сцену, весь концепт, всі номери, графіки, хореографію з хореографом. Ну,
все. І це прям такий великий шлях. Кожен займався своєю частиною, я просто це максимально збирав купу, давав напрямок людям, куди це зробити, як це зробити краще, щоб це якось скомпонувалось в таке крутезне шоу. Доброго дня, друзі! А з вами я, Даня Дімєхін, хореограф, постановник дитячого Євробачення, вже другий рік поспіль. Настрій, ви не уявляєте, який гарний. Всі заряджені, 5 із 6 номерів танцювальні, тому це саме це. Ми йдемо на рекорд, і в нас вже не тільки пісенне Євробачення, а пора вже відновлювати і танцювальне Євробачення. І, до речі, поцікавтеся, зайдіть в Google і подивіться, чи є таке. А я вам скажу, є таке, і Україна навіть в ньому приймала участь. Ось, тому питання тепер. What really happened here? Did three acrobats really choose to avenge their sister's death? And haven't dogs and cats been known to predict earthquakes? Baby shut to do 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 baby shut to do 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 baby shut to do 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 baby shut. Боже, тебе так... Я закрутилась. Твій плавник крутиться в різні сторони. Ще та акула шоу-бізнесу. Акула ще та. Дань, я насправді дуже рада тебе тут бачити, тому що я знаю, наскільки ти класно контактуєш з дітьми, якою була щасливою наша квітка, коли ти з нею постійно їй розповідав, що як потрібно робити. Ну, я дуже-дуже рада тебе тут бачити, дякую. Реально. Як тобі цього року? Як тобі працювалося на національному відборі? Я знаю, що ти до всіх дітей як до рідних, і що в тебе було багато з ними репетицій. Ти дуже хвилювався, спостерігала за тобою на репетиціях. Розкажи про цей досвід. Так, ви приїхали, так, і геп, і все, я запереживав знову. Досвід дуже цікавий, це, дякую, це Євробачення не схоже взагалі на минуле, все по-різному, у нас було більше часу на підготовку, і це дуже суперово, дуже круто, тому що ми встигли відпрацювати рухи, положення, спів, бо на заняттях з хореографії ми співаємо в повну силу, і так. Тому я вважаю, що я зробив і вклав в кожну дитину частичку себе на все життя. Ось, зараз почну плакати, на все життя, і вони будуть заряджені пауером таким, все життя, да, будуть світити, але переможцю або перемогині, да, тій дитині, яка виграє нацодбір дитячого Євробачення, ну, я не знаю, я зроблю все, щоб вона розірвала Мадрид, щоб дитина, ну, просто принесла Україні перше місце. Я обіцяю. Я дуже тобі дякую. Дякую. І обов'язково з тобою побачимось у Мадриді. Номер 2, номер 4. Але зачем я болігова? Андрію, де загубив Джефрі? Чому ви не вдвох сьогодні в журі? Ми були вдвох сьогодні на сцені. Так. Однозначно. А чому не двоє в журі? Не знаю, це тебе треба питати. Мене, вибачте, я поки не маю такої інформації. Місця є три. Насправді я не знаю, як відповісти на це питання. Виступ був фантастичний, дуже тобі дякую, і Джефрі також за цей класний виступ. Чи не важко тобі сьогодні було у журівстві такому? Тому що, якщо не помиляюсь, для тебе це вперше? Власне, на національному відборі Євробачення дитячого це для мене вперше. Угу. Ось, звісно, не перший мій досвід, тому що я раніше був на інших журі, скажімо. Ось, це незвично, це цікаво, мені сподобалося. Мені сподобалось те, що учасники, вони всі викладаються по максимуму, всі суперрізні, в кожного своя історія, і за цим цікаво спостерігати. І це хвилююче трошки. Я хвилювався. Я дуже вас рада бачити ще раз у журі дитячого національного відбору. І бачились ми з вами, звичайно, на дорослому національному відборі. То як вам цьогорічне шоу? Мені дуже сподобалось. Я вважаю, що це дуже правильно, що Суспільне проводить дитяче Євробачення майже так само, як і доросле Євробачення. Тому що я вважаю, що це важливо, щоб ті діти вони мали можливість мати потужний конкурс.
100% погоджуюся з вами. І скажіть, вам було складно оцінювати саме дітей? Тому що діти доволі вразливі завжди. Чи важко вам було говорити слова якоїсь певної критики? Безумовно, це дуже важко було. Я зараз оцінюю, що я там говорив, і, можливо, не все треба було говорити. Але все ж таки, як ми говорили з колегами, що це все ж таки конкурс, а не фестиваль. І коли ми будемо оголошувати оцінки, то люди мають розуміти, чому ми комусь один бал поставили, комусь шість. Тому я вважаю, що критика – це ж дуже важлива річ для того, щоб артист зростав, щоб він міг подумати. І якщо дитина якась сприймає нашу критику як щось неправильне, це теж класно. Тому що дитина думає по-іншому про свою творчість, про свій образ, і вона в цей момент зростає. Тому я вважаю, що критика... Ми не намагалися зробити цю критику образливою, якогось іншою. Ми намагалися зробити її конструктивною. Як вийшло, не знаю, але сподіваюсь, вийшло так. Що вам там таке роблять? Мені підключають звук, вушка, мікрофончик. Чи нервувала сьогодні, коли оцінювала виступи наших учасників? Не нервувала, але відчувала відповідальність. Чи повернешся ти на національний відбір? Як учасниця? Ой, не знаю. Насправді, я хочу сказати, що досвід бути в журі, він, мені здається, дуже багато дає зрозуміння, що очікуєш на сцені. Тому, можливо, я скористаюся цим здобутим досвідом. Ой-ой-ой. Зустрічайте Роксолану! Ну, взагалі, хто тут, а? Покажіть. Сонечко. Давай. Чому мені очі? Аня, розберися з ним. Я не поняла. Слиш ти? Слиш ти? Ти? Знаєш, хто тут стоїть? Скандально відома ведуча Анна Трінча. Щойно мало не розбила камеру нашому оператору Антону. Слухай, чи бачила ти матеріал від Слави Дьоміна, де він сказав, що я представляла Україну на дитячому Євробаченні? Анна Тулєва, вона представляла Україну на дитячому Євробаченні у 2015 році. Ну, може, йому не снилося. Може, це він пророчить майбутнє не на дитячому, а на дорослому. Дивіться, тато Анна Трінчер представляла Україну на дитячому Євробаченні у 2015 році. І то ми є Євленко. Зовсім різні між собою. Слухай, як тобі вести взагалі національний відбір на дитяче Євробачення? Дуже хвилююче, тому що я в ролі ведучої вперше. І, звичайно, у мене високий рівень. Не у мене, а в мене поряд високий рівень, тобто мені треба тримати планку. Я думаю, що ти 100% не впала обличчям в бруд, в тебе все дуже класно виходило. Зато впала костюмом в автозасмагу, і нам довелося за 15 хвилин до початку ефіру буквально купувати такий самий новий. Серйозно? Да, да, ти не помітила, що затримали? Я помітила, що затримали, і всі такі, де Трінчер, де Трінчер? А я думаю, та що я там трапилось? Тут при чому, люди? Ти обмовилась, так би мовити, на сцені національного відбору на дитяче Євробачення, що, можливо, ми тебе побачимо і на дорослому. Я хочу виключно в дитяче, так як мій вік вже дозволяє, вже кришуся, вже серце не те, вже спати рано треба лягати, вже снодійно приймаю, вже на каблах не стою, колінки болять, на погоду крутять, вже, так сказати, сонечко не так яскраво світить в 23. Розказую тут якщо вам, так? Це молодуха. На дитяче Євробачення. Бачу, якщо мене не пускають, нагімає тут не буде. Понятно? Добре. Дякую тобі. Хочу тебе обійняти і подякувати тобі за те, що ти стала такою класною співведучою. Дякую, мені дуже приємно. Це навзаєм. Дуже приємно працювати. Артем Котенко від глядачів національного фіналу отримує 6 балів. Злата Іванів отримує 5. І давайте подивимося на турнірну таблицю. Ангеліна Глогусь, Ілля Коновченко, Вероніка Коган, Анастасія Белібова, Злата Іванів друге місце і Артем Котенко! Переможець національного відбору на дитяче Євробачення 2024! Україна зробила свій вибір!
І це Артем Котенко. Артеме, показуй кубок нам. Слів? Маєш слова? Чи не маєш? Ні. Я дуже всім вдячний. Боже. Боже, спокійно, спокійно. Так, давай, я дуже всім вдячний. Я дуже всім вдячний за голоси, я вдячний журі. Я вдячний усій країні за те, що проголосували за мене і дали мені шанс здійснити мою мрію. Ти молодець, я тебе дуже люблю. Ти молодець. Тимур Мірошніченко, за традицією наших національних відборів, найсентиментальніший ведучий. І зараз просто плачу. Не, Тимур, не плач, бо я вже так аж плачу. Та ну, ці, ну вас. Все, в нас більше немає коментарів. Виключай. І ще разочок, останній. Ще разок на мене. Все дуже прийняли в сім'ю. Та вже в сім'ї. Все, не пробачимося. От, бачите, мрії здійснюються. Навіть з того разу моя мрія здійснилась. Тому мрійте сміливо. Пані Оксано, як вас люблять називати наші єврофани вже. Пані Оксано, розкажіть нам, як вам цьогорічне шоу національного відбору на дитяче Євробачення 2024. Вечір дійсно був дуже насичений. Багато подій відбувалося, тому що для того, щоб організувати такого формату концерт, звичайно, потрібна була чимала підготовка і досить велика команда. Такий все-таки формат потребує великої команди, за що я, правда, дуже вдячна всім, хто долучився. Це і наші сонграйтери, це і наш режисер-постановник, це і велика творчо-технічна команда, яка працювала над тим, щоб цей фінал був таким. Ми дійсно йдемо до того, щоб нарощувати дитяче Євробачення. Нам дуже хочеться, щоб воно зростало і ставало потужним, було таким потужним брендом в країні. Сподіваємося, що наш фінальний концерт був ще одним кроком до цього. Звичайно, що нам потрібно було чимало працювати в особливих умовах, тому що ми розуміємо, що безпека передусім, тому і концерт у записі був. Нам доводилося адаптуватися, у нас укриття було повністю готове. Ми готові були в будь-який момент спуститися. Там у нас така ще одна міні-студія. У нас були тренування, ми це все проходили, ці всі випробування життя, якщо це можна так назвати. Так, ми були готові до того, що якщо в будь-який момент буде оголошена повітряна тривога, то одразу все зупиниться, ми спустимося всі в укриття і там вже в такому маленькому, більш камерному форматі будемо проводити цей національний відбір. Більше того, у нас був резервний варіант, ми знімали виступи артистів заздалегідь, у нас були записані ці номери для того, щоб якщо б в день проведення фіналу була дуже складна безпекова ситуація, то ми б виходили лише з бункера і видавали ці резервні номери. Тому дуже рада, що вдалося все-таки провести за планом А повноцінному концертному форматі. Ну, тепер вже будемо готуватись до Мадриду. Так, ми будемо готуватись до Мадриду, а ви обов'язково дивіться наші влоги про дитяче Євробачення. Скоро побачимось!